Ефесіан 5:26. 5.25, почнемо е, з 25-го вірша. Христос полюбив церкву і віддав за, нею, за неї себе. Чуєте, церква це ми люди. Це не храми, збудовані там, кам'яниці ці. Щоб її освятити. Кого освятити? О, церкву збудували, як вони кажуть, і вони її освячують. Тут говориться про інше. Тут говориться про людей, щоб церкву освятити, тобто освятити людей, відрізати від гріха, відірвати від гріха, щоб ми стали праведні, щоб ми стали як Христос, щоб ми мали характер Христа, щоб ми були стійкі, і, не, і щоб ми не хиталися у вірі, яку ж Він дарував нам, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові. Це не кропленням купелем. А читаємо до кінця купелем у слові. Тобто ми освячуємося і очищаємося купелем у Слові. Тобто, якщо ви Слово не відкриєте, то як ви будете купель приймати цей у Слові? А Ісус Христос що сказав? Хто прийде до мене, той не буде спраглий ніколи? Ріки живої води потечуть. З кого? Ті, хто будуть хрещені Духом Святим? Тобто ми носії оцього купелю, ми носії цієї води сьогодні. Ті, хто увірували Христа, хто прийняли Христа, і хто в Христа задягнулися. ми несемо і купаємо людей в слові. Він дає що, воду живу. Він каже: хто прийде до мене, він жива вода, слово Його жива вода. Зрозумієте, я так хочу. Ну, щоб вам відкрилося це слово. Я так хочу, щоб ви то слово пізнали. Це слово про Христа, це слово від Христа, це слово Христа, Господа нашого. Це Він говорить безпосередньо. Це не говорить ні Петро, ні Павло, ні Яків, апостол, ніхто з них. Це говорить сам Христос. А ті ходять з ведром і, і окроплять, і освячують. Знаєте? Читаємо далі: щоб поставити її, кого церкву, щоб поставити її собі славною церквою. Що немає плями, тобто чистої, немає навіть вади, чуєте якоїсь? Чи, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. І от після цього хочеться спитати, От ті, що то все святять. Звідки у вас така любов до брехні? Бігають, я кажу, на цвинтарі, як подивишся, то бігають за тим священником, наче це е, прийшов е, той, хто буде воскрешати. От воскресіть ще мого тут, от, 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 Побризгайте тут мені. Вони тянуть, ті священнослужителі починають, будемо казати, нервувати, будемо ходити тільки рядами, та я вже їду. От, і раз показую якусь, якийсь папірець дуже великий, і там комусь виходить, когось священник знає, бо він приносить більше, тим не приносять. Я, наприклад, там, де мої е, батьки колись теж там був і теж просив, мені здавалося, та я можу їй більше дати. Ну, Потім мені стало незручно думаю, та хай буде вряд, а потім я почав цього встидатися. А потім взагалі перестав приїжджати в цей день туди. Тому що я не хочу цього. Це неправда. Як же ж Христос буде дивитись на це, адже ж я одягнутий в Христа? Як я можу показати характер Христа, коли це будуть робити, і я не буду зупиняти? Ну я не хочу зараз викликати, туди поїхати, з цим, от будемо казати, відкрито так чи так боротися. Я хочу, щоб люди всі сказали, ми не хочемо цього. Ви зрозумієте це? Я тільки для того говорю, щоб ви пізнали Христа, щоб ви пізнали того, що справді хто достойний Його пізнати, щоб ми знали, що Він говорить, як Він говорить, як Він нас освячує, як ми цю церкву приймаємо баню, будемо казати, водну, щоб освятитись, очистити, щоб в нас не було навіть якоїсь плямки, щоб наш одяг, ми маємо одяг чистий, коли народжуємося згори. Ми маємо одяг чистий, і ми можемо сісти за стіл з самим Богом, по іншому немає шляху до столу Господнього. Якщо ти не будеш у весільному одязі, то Тебе найдуть за тим столом, ти будеш пробиратись туди. Тому що ти перехрестився більше, ніж хто. Ти вервець прочитав більше, ніж хто. Ти сказав слава Ісусу Христу в один день сто разів, а можливо, і більше, і тобі здається, що це святість. Ні. Ти покропив всіх, перехрестив всіх дітей, будемо казати. Ти там, я не знаю, що ти ще, чим ти заслуговував Бога, якісь свої бачення, будемо говорити, що Бог мусить тобі дати. Я вас дуже прошу, заспокойтеся. Бог не дає тому, що Він мусить. Він дає тому, що полюбив. Він дає тому, що хоче дати, і він вже дав. Він вже явив, він все звершив. Я вас дуже прошу, задумайтеся, святі, Божі, не встидайтеся цього слова. Ми недавно ви час говорили: не встидайтеся, що ви праведні. Сьогодні я кажу: не встидайтеся, що ви праведні і не встидайтеся, що ви святі. Не ваш будинок покроплений став святим, не ваш храм став святим. Тому що святі це люди.